Незважаючи на мінські домовленості про суворе дотримання режиму припинення вогню, російські окупанти нарощують кількість обстрілів позицій сил АТО. Упродовж сьогоднішнього дня зафіксовано 45 обстрілів українських опорних пунктів, з них 5 з важкої артилерії. На Маріупольському напрямку ще до світанку ворог вів потужні обстріли з артилерії калібру 152 мм по позиціях в Сіонітному. З установок калібром 122 мм відкривав вогонь по Мар'їнці. 80 смертоносних снарядів випустив противник в бік наших укріплень. Під ворожі обстріли з мінометів потрапили оборонці Красногорівки, Водяного, Мар'їнки та Талаківки. Під Широкиним противник застосував БТР, а поруч Чермалика та Новогнатівки – гранатомети. У Мар'їнці відкривав вогонь снайпер. На Донецькому напрямку доба почалась з мінометних обстрілів наших позицій в Авдіївці, Новоселівці 2, Луганському та Кам'янці, Пісках та Семігір'ї. По укріпленнях у Пісках ворог до того ж застосував артилерійські установки 122-го калібру. Вже у світлий час доби обстріли на цьому напрямку тривали у Зайцевому, Новоселівці 2, Новгородському, Верхньоторецькому та Авдіївці. На Луганщині важку артилерію калібру 122 мм супротивник застосував по Новоолександрівці та Попасній. По останній ворог неодноразово відкривав вогонь з мінометів та гранатометів. По позиціях у Новоолександрівці, Золотому, Станиці Луганській та Кримському вівся здебільшого гранатометний вогонь.